Я помню, с каким страхом я смотрел всегда на это величавое дряхлое здание. О нем ходили предания и рассказы один другого страшнее. Говорили, что остров насыпан искусственно, руками пленных турок. На костях человеческих стоит старое замчище. Передавали старожилы, и мое детское испуганное воображение рисовало под землей тысячи турецких скелетов, поддерживающих костлявыми руками остров. От этого, понятно, замок казался еще страшнее. И даже в ясные дни, когда мы подходили к нему поближе, он нередко наводил на нас припадки панического ужаса. Так страшно глядели черные впадины давно выбитых окон. В пустых залах ходил таинственный шорох. Камешки и штукатурка, отрываясь, падали вниз, будя гулкое эхо. И мы бежали без оглядки, а за нами долго еще стоял стук и топот и гоготанье. Таким неймовірно страшним пригадує палац Любомирських російський письменник Володимир Короленко у автобіографічній розповіді. Незважаючи на певну долю дитячого гіперболізму, в нашій уяві постає величавий, грізний, але водночас занедбаний замок-палац. Палац, який ще 100 років тому був центром розваг багатих польських шляхтичів. Споруда, яку тричі перебудовували, намагаючись не відставати від архітектурної моди. От ми стоїмо біля вулиці, однієї з найдавніших вулиць нашого міста, яка, на щастя, зберегла свою назву Замкова. І вона от вела ось сюди, де колись справді одна із перших власниць нашого міста, Марія Несвітська, яка здобула для Рівного в кінці 15 століття магдебурзьке право, побудувала перший укріплення, такий замок, який був дерев'яний. Ось, і відомо, що цей замок штурмували і татари, і він війшов на сторінки літописів, і перша літописна згадка про наше місто 1496 роком, вона також пов'язана з обороною цього замку. Ну, на жаль, цей замок, звісно, не зберігся, він був згорів, ось, а на його місці вже нові власники, князі Любомирські, побудували новий укріплений палац. Починали князь Юрій, Станіслав. Ось і кожна родина в Любомирській якісь щось нове вносила, перебудовувала в цей палац. Знаходився він на острові, який місцеві жителі назвали Венеція. Ось тому, що острів з усіх сторін оточувала вода, річки Устя, яка розливалася. І цей палац був окрасою, безумовно, міста Рівного. Ось сюди до цього палацу приїжджали і родичі, і знайомі Любомирських, там і проводили різні бали, зустрічі, але тим не менш це була своєрідна культурна така точка міста Рівного, тому що там була величезна бібліотека. Більше 200 років тому цими місцями прогулювались найбагатші магнати Польщі. Рід Любомирських був знаний далеко за межі Волині. Князі не економили грошей на благоустрій власного палацу та прилеглих територій. До наших днів надійшла велика кількість спогадів. Рівне у 18 столітті було справжнім містом Східної Європи. Князь володів особливим смаком. І як більшість тогочасних панів, був захоплений іноземщиною. Так він поселив у Рівному велику кількість прибулих, якими тогочасна Польща була пересичена. Саме з цими людьми він здійснював чудеса у своєму Рівному. Художник Віляні з Італії прикрасив стіни та стелю палацу прекрасними фресками. Інший художник, рівнянин Лукашевич, виконував портрети князів та інших славних людей, якими прикрасив стіни будинку, стелю в покоях, гербами і емблемами. На великому ставу
який був очищений від заростей і став чистим і прозорим, як скло, плавали човники, які возили гостей під звуки надвірної музики. Крім того, у став напустили таку кількість риб, які могли б задовільнити великі потреби не лише двору. Звернув князь увагу і на парк. Над його оформленням в англійському стилі трудився виписаний із Англії відомий природник англієць Бургуріон. Він же спорудив прекрасну теплицю, у якій посадив рідкісні рослини. Англієць заклав і тополевий лісок, який був з'єднаний з центральним парком тунелем. В цьому тополевому парку була споруджена кухонька, де поїдали підвечірки. Тут же організовували улюблені народні забави – зажинки, обжинки. Палац, замок та стави вимагали багато коштів на своє утримання. На жаль, у Фредерика Любомирського їх не виявилось у достатній кількості. Тому на початку 19 століття він переносить свою резиденцію на так звану гірку, де будує палацик, оточений парком. Була спроба, коли це була період Другої Речі Посполитої, ось відбудували на першому поверсі найбільшу залу, і тут проводили різноманітні вечори. Зокрема, вчитель художніх, він був вчитель мистецтва всіх закладів міста Рівного освітніх, Косміадій Георгій, він там проводив ці вечори. Історія реставрованого палацу закінчується у 1927 році, коли у будівлі, невідомо з яких причин, сталася пожежа. Більше споруду не намагались відновити. Так і простояв. Напівзруйнованим та нікому не потрібним палац Любомирських аж до початку 60-х років ХХ століття, поки на його місці не звели міський стадіон «Авангард». Я запам'ятав його як руїни палацу Любомирських. За моєї пам'яті він стояв на бугрі. Великому перед ним було два валети стояли, і перед палацом був стадіон товариства, польського товариства «Погонь», спортивне товариство «Погонь». Поляки мали надію його відбудувати, і був такий в них проект, щоб його встановити. Але коли розпочалася війна, все замерло, все затихло. На цьому історію найбільш відомої в Рівному історичної споруди можна було вважати завершеною. Однак це твердження вірне тільки частково. Як стверджує директор товариства з обмеженою відповідальністю фірми «Ізотерм», через декілька років в місті появиться новий замковий комплекс, який буде точною копією палацу Любомирських. Щоправда, нова будова буде розміщена не точно на тому місці, де був палац. На протязі 3 років була проведена велика робота стосовно вивчення матеріалів, місцезнаходження, а також архітектурне виконання цього палацу. Було також фірмою профінансовано відрядження спеціалістів до Польщі та Санкт-Петербурга з метою також вивчення архівних матеріалів. На підставі цього була сформована картинка, яким чином має виглядати цей палац. І
Місце розташування, звичайно, виходить зараз з того, де можливо його встановити. Тому що історичне місце зайнято іншими спорудами. На протязі 3 років, знову ж таки, були проведені ряд експертиз архітектурних, історичних. За наслідками цього міська рада дозволила і виділила земельну ділянку під будівництво відтворення замку князів Любомирських. Будувати палац збираються спочатку за гроші Ізотерму, а потім планують долучити інвесторів. Також представники фірми хочуть спробувати отримати гроші з місцевого бюджету. Тому через 3, максимум 5 років, як обіцяють автори реконструкції, Рівне вдруге матиме власний князівський палац. І нехай розташований він буде не точно там, де свого часу будував замок Станіслав Любомирський, однак будівля стане символом європейського минулого міста.